Привіт, з вами Марина і ви на каналі Master Zoo. У цьому відео ми розберемось, які вітаміни кращі для собак. Правильно підібрані вітаміни – це хороший апетит, міцний імунітет, стійка нервова система і високий рівень активності вихованця. І, звичайно ж, розкішний зовнішній вигляд, блискуча шерсть, природна пігментація носа і подушечок лап, здорові шкіряні покриви. Які вітаміни краще купити? Все залежить від ваших цілей. Для початку розберемося в асортименті препаратів. Які бувають вітаміни? Вітамінні комплекси допомагають вирішити різні завдання. З точки зору дії на організм вітаміни та добавки бувають універсальні, для шкіри та вовни, для суглобів, для зубів і кісток, для травлення, для серцево-судинної системи, для імунітету та інші. Препарати підбирають, виходячи з періоду життя вихованця. Для цуценят дорослих собак, вагітних і годуючих собак, літніх вихованців. Найчастіше вітамінні і мінеральні комплекси випускають у формі таблеток. Зазвичай собаки охоче з'їдають їх завдяки ароматичним добавкам. Але якщо вихованець відмовляється від таблетки, можна давати препарати в краплях або порошку. Вони легко підмішуються до корму. Коли песику потрібні вітаміни? Навіть вихованець з найправильнішим і збалансованим харчуванням, натуральним, сухим або у вигляді консервів, потребує додаткових вітамінів і мінералів. Коли ж виникають ці випадки? Перш за все, під час інтенсивного росту, коли щеня перетворюється в молоду собаку. У цей період кістки, зв'язки, суглоби формуються і відчувають велике навантаження. Вітамінно-мінеральні комплекси, що містять кальцій і фосфор, допоможуть уникнути деформування кінцівок, розпущеності суглобів, провалених кісток. Відзначимо, що при дорослішенні потреба в кальції у собаки не зникає, адже цей мінерал необхідний не тільки для здоров'я кісток, але й для протікання обмінних процесів в організмі. Дорослі собаки також потребують його, хоч і не так сильно, як цуценята, що зростають. У літньої собаки свої потреби. З віком у вихованців погіршується стан зубів, а це сильно впливає на травлення. Собаки не так добре засвоюють поживні речовини з корму, накопичуються різні проблеми із здоров'ям. Вітаміни та мінерали підтримують організм і допоможуть вихованцеві жити довше і зберігати активність. У період виношування і годування потомства зростає навантаженість на організм матері. Для її підтримки та фізіологічного розвитку цуценят потрібні вітаміни і мінерали. Вони знижують стрес і виснаження організму в період вагітності та лактації, однак підбирати їх краще з ветеринаром. Є і породні особливості, які треба враховувати при виборі препаратів. Собакам з подовженим тулубом рекомендують приймати вітаміни і мінерали для профілактики проблем з хребтом і міжхребцовими дисками. Собакам гігантських порід вони також не будуть зайвими, адже вага і, отже, навантаження на суглоби у них досить значні. Представники робочих порід, які ведуть активне життя, беруть участь у змаганнях або несуть службу, щодня витрачають багато сили і енергії. Потреба у вітамінах у них зростає. У собак дрібних порід обмін речовин прискорений. Для підтримки активного ритму життя цим непосидам потрібна велика кількість вітамінів і мікроелементів. Як зрозуміти, що вашій собаці не вистачає вітамінів? У дорослих собак симптомами серйозного авітамінозу є млявість, стомлюваність, апатія, тріщини на шкірі, викривлення і ламкість кісток. На щастя, при адекватному раціоні вихованці рідко доходять до такого стану. А ось ця ситуація, яка свідчить про недостачу вітамінів і мінералів, знайома практично кожному власникові собаки. Дорослий вихованець раптово починає гризти каміння, землю, їсти недопалки, коріння, рослини або екскременти. На недостатню кількість корисних речовин в харчуванні вказують також тьмяна вовна, сльозяться очі, ламкі кігті, дерматит або лущення шкіри. Для профілактики авітамінозу часто рекомендують приймати курси препаратів восени та навесні. В цей час мікроелементи необхідні, щоб собака підготувалася до зміни погоди і спокійно перенесла сезонне линяння. Нестача вітамінів може її подовжити, що є неприємним для господарів процесом. Після хвороби або операції вітаміни необхідні, щоб допомогти відновити організм, але підбирати їх слід з ветеринаром. Іноді радять пропити курс вітамінів перед плановою операцією, але цей момент також краще узгодити з лікарем. З вами була Марина. Якщо це відео було для вас корисним, ставте лайк і підпишіться на наш канал. Всім гарного настрою!